У дев'ятикласника Данила батько мисливець, тому стріляти хлопець вміє змалечку. І регулярно займається в тирі обласного стрілецько-спортивного клубу, де й проходять загальноміські змагання серед школярів Чернігова з військового багатоборства. Мені це дуже подобається. Батько з дитинства привчав стріляти, їздили на полювання, дуже подобається. Учасники відібрані серед найспритніших спортсменів кожної зі шкіл. Тому у двоборстві, а це стрільба з дрібнокаліберної гвинтівки і підтягування, хлопці показують гарні результати. Чернігівська міська організація Товариства сприяння обороні України таким чином відкрила цьогорічний сезон змагань з військово-прикладних видів спорту. Загальноміських змагань за рік відбувається 4, кожної пори року. У першій групі будуть приймати участь команди всіх загальноосвітніх навчальних закладів і школи-інтернату. По другій групі – це вже студенти, учні професійно-технічних навчальних закладів, технікумів, військового ліцею, університетів. Використовувати і під час змагань, і на заняттях у тирі доводиться набої 1987-88 років виробництва. У картонній упаковці вони вкриваються іржею, тому раз за разом можна почути під час стрільби – осічка, і інструктор замінює зіпсований патрон. Досі не налагоджений випуск нових набоїв. Друга проблема занять у клубі в тому, що великі приміщення опалюються тільки частково, і щоб тренуватися тут, треба бути справді ентузіастом. Потрібно, щоб було нормальне цивілізоване опалення. Для цього треба значні кошти. Набої треба для гвинтівок. Навіть гвинтівок не треба, ще й ресурс у них не спрацьований. Але і до того теж дійде, що гвинтівки треба буде поновлювати. Серед планів Товариства сприяння обороні України – відновити в кожній школі повноцінну допризовну підготовку молоді, включно з вивченням матеріальної частини сучасної зброї. Якщо ми перейшли на територіальну систему фінансового забезпечення, то освіта може купити сама ММГ масово-габаритний, макет масово-габаритний, автомата. Зберігати в кожній школі є приміщення, воно лишилось, де зберігалися мілкашки і навчальна зброя. Обіцяв військовий комісар Чернігівського обласного військкомату, що допоможе, щоб учбові заклади міста Чернігова отримали учбові автомати. Тоді ми будемо проводити змагання іще і з розбірки збірки автомата, заряджання магазину. Це вже будуть такі більш прикладні змагання, які ми плануємо. Наступні змагання серед школярів навесні будуть стосуватися саме володіння та догляду за зброєю.